вони це зробили. Ексодус 90, день 83. Тиждень 12. Ти знаходишся на пустелі. На північ і від північно-східньої частини гори Синай. Дні, що попереду у твоїй мандрівці виходу будуть ключовими. Ти надалі очищуєшся. Ти взяв на себе зобов'язання аби пройти 90 днів цих духовних вправ не 70, 80 80 або навіть вісімдесяти дев'яти. Зроби свій крок ширшим, нарощуй темп. Дороговкази. Візьмися до читання щоденних роздумів. Будь і надалі прив'язаний до Божого Слова. Визнач для себе план на дев'яносто перший день. Помолися, аби Господь Бог визволив тебе і твоїх братів. Молися про свободу для всіх учасників Ексодусу, так як і вони моляться за тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцем нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Читаємо Книгу Вихід, 38 розділ, 27-31 вірш, 39 розділ, 33-43 вірш. А сто талантів срібла пішло, щоб вилити підніжки святині і підніжжя до завіси, 100 талантів на сто підніж, по таланту на один підніжок. А з тисячі сімдесят п'ятьох шекелів зробив гачки до стовпів та обклав їх верхи, обклав їх верхи і пов'язав їх поперечинами. А міді, дарованої було сімдесят талантів і дві тисячі і чотириста шекелів. Зробив він з неї підніжжя коло входу в намет зборів, і мідяний жертовник, і мідяні грати, до нього і усе знаряддя до жертовника. А й підніжки в подвір'ї навколо, підніжки до дверей у подвір'я. І всі кілки до храмини, і усі кілки навкруг подвір'я, і принесли до Мойсея храмину, намет та всю утвор її, запинки її, дошки її, засуви її, стовпи її і підніжки її, і покриття з баранячих Пофарбованих червоношкур, і покриття з борсучих шкур, і завісу для заслонювання, і кевот свідоцтва, і носила до нього, і віко, стіл та весь посуд і хліб появлення, світильник із чистого золота, і лямпи до нього, лямпи поставлені у порядку і увесь посуд його. І світильну олію, золотий жертовник і миро для помазання, і благовонні пахощі, і запону до входу в намет, мідяний жертовник і мідяні грати до нього, носила його і усе знаряддя Його, вмивальницю і підставку до неї, запони до подвір'я, стовпи Його і підніжжя Його. Запону до воріт подвір'я, його мотузя і кілки його, усе знаряддя до служення в храмині для намету, службову одежу, щоб служити в святині, священні ризи для Арона, священника і ризи для синів Його, щоб служити священну службу. Усе, як повелів Господь, так і зробили сини Ізраїля усяку роботу. І оглянув Мойсей усю роботу, і переконався, що вони виконали її, як заповідав Господь, так і зробили її, і благословив їх Мойсей. Роздуми На 83-й день цих духовних вправ, ми читаємо про Добудову кивоту і храмини. Після того, як усі деталі та вказівки були дані вибраним чоловікам Ізраїля, вони знайшли спосіб, аби нав'язати зв'язок і закінчити важку працю. Попри те, що надаль трудитися. Ти і твої брати, ви знаходитеся на дорозі до схожої мети. Після добудови кивоту вибрані євреї вирішують відповісти на Божу присутність, залишаються там, де Бог залишається, і ідуть туди, де Бог іде. Що ти зробиш, аби закінчити ці духовні вправи? Що ти зробиш, коли закінчиш ці духовні вправи? Повернешся до Єгипту? Чи однак залишишся чутливим на Божі вказівки і будеш мандрувати за ним, навіть якщо Він буде вести тебе ще далі? Своєю очищуючою любов'ю пригадай собі свою мотивацію, так як євреї отримали благословіння після закінчення кивоту, так і ти отримаєш благословіння після закінчення цих духовних вправ. Приготуйся на це, як і твоє братство. Заплануйте час на спільне святкування. Після закінчення цих духовних вправ Бог не змусить тебе, щоб ти йшов за ним. Він буде, це буде залежати вже від тебе. Чи ти будеш хотіти зробити цей вибір? Бог добрий, і Він дасть тобі благодать, яка дозволить тобі йти за ним, якщо таким буде твій вибір, так як Він дасть тобі благодать, аби йти за ним, щоб ти йшов за ним аж до цього місця. Під час сьогоднішньої молитви попроси Господа про палке прагнення крокувати за ним. Після 91-го дня для себе, твоїх братів, твоєї сім'ї і церкви.